Я батько 3 малолітніх дітей. Що я можу для них зробити, для того, щоб оце зло не мало продовження? Тобто, як мені діяти? Справді, я відчув, що прийшов той момент, коли треба поставитись дуже відповідально до свого життєвого вибору. І для мене було однозначна відповідь на це запитання, що я маю бути поруч тих, які в авангарді тих великих змін. А на цей час це саме були Збройні сили, які намагалися зупинити ворога, який вже вдерся на нашу землю. Все почалося з Революції Гідності. Ми там були на Майдані, і в нас був молотовний намет. І ми дуже успішно служили там тим людям, які там були. А потім багато хто поїхали на війну в 2014 році. І наші брати поїхали туди теж в якості волонтерів, перш за все, а дехто вже в якості капеланів. І я спочатку була спонсором того всього, в мене була гарна робота. А потім мене почали запрошувати на лінію фронту, буквально от Гранітне, наприклад, Волноваха, Попасна, просто щоб допомагати місцевим людям психологічно, дітям, стареньким людям і підтримувати їх морально, ну і також духовно. Але поки я це робила, я побачила, що військових теж треба підтримувати і духовно, і морально, і психологічно. Коли вже активна фаза розстрілів цих мирних протестувальників на Майдані закінчилася ввечері 20 лютого, коли я прийшовся біля Михайлівського собору і також у готелі «Україна», фоє готелю «Україна», де лежало перед моїми очима багато тіл вбитих, яких я бачив протягом цього дня все, як відбувалося, то я як людина, як чоловік, навіть стоячи над ними, стояв, скажу відкрито, щиро, я плакав. І я бачив, що вони віддали життя своє, бо моє і інших життя продовжується, а їхнє життя закінчилося за нас, за мене, за моїх дітей. І тому я собі тоді пообіцяв, що я буду продовжувати справу тих хлопців, які вже не можуть робити це за себе. Більшість сучасних військових капеланів, вони стали військовослужбовцями фактично не відразу. Це було не покликання з часів, коли він навчався у школі чи в юнацькі роки. Капеланами на сьогоднішній день стали ті священники, які з початком війни 2014 року не були безучасними. До того, як стати військовим капеланом, був звичайним парафіяльним священником в місті Луцьк. Був досвід інспектором в Волинській духовній семінарії. І в час повномасштабної війни, відповідно, коли стала потреба йти на захист батьківщини, разом, можна так сказати, зі своїми парафіянами. Мені зателефонували з духовного управління мусульман України «Умма», де я, в принципі, служив до цього і був членом цієї організації, як голова релігійної організації «Відродження» у місті Дніпро, і запропонували мені стати військовим капеланом. Я певний час роздумував, де я буду ціннішим. І через деякий час, спілкуючись з своїми братями, спілкуючись з солдатами, військовослужбовцями, побратимами, прийняв рішення стати військовим капеланом. Коли почалася повномасштабна війна, до Львова прибуло дуже багато переселенців. Ми розпочали свого роду соціальне служіння для того, щоб допомогти і фізично, і духовно. Я дійсно відчув, що я працюю у світлі, як свічка, яка знаходиться в освітленому залі. А я мав би бути, відчував такий поклик від Бога, що я маю бути там, де темрява, а не там, де світло. У мене 2 сина, старший Юрій, він відслужив контрактну службу, він закінчив військову кафедру, і після закінчення військової кафедри в цій же 14-й бригаді був взводом керував,
А другий рік контракту він виконував обов'язки командира розвідроти. Звільнився і якраз у січні перед війною він рукоположився як священник і разом за мною в соборі служив. Зараз він залишився за мене в соборі служити, а я перебуваю як штатний капелан уже постійно з бригадою. Молодший син після навчання він одружився і залишився жити в Івано-Франківську. Він також закінчив військову кафедру, є священником і є капеланом одної з бригад. Я в загальному і старався виховувати в них любов до Бога і любов до своєї батьківщини. А коли вони є священниками, а в країні війна, їх місце разом з тими, що боронять, пліч-опліч ставати на захист. У нас гасло в родині – служити Богові і Україні. Богу слава, користь людям. Це такі наші гасла в родині, коли ми завжди, коли збираємося, це повторюємо. І напевно, що вони трішки наслідують мене. Бажаю здоров'я! Слава Ісусу Христу! Так, бажаю здоров'я. Хлопці, підходьте, будь ласка. Бажаю здоров'я. Слава Господу Ісусу Христу! Вітаю вас! Підходьте, присідайте. Підходьте, присідайте. З тобою наступаю на військо. І з Богом моїм проберуся через мури. Ви розумієте, коли відбувалися штурми, їм треба було пройти через родиту ворогів і, відповідно, фортеці штурмувати. Бо хто Бог, окрім Господа? І хто скелі, як тільки Бог наш? Бог, який підперезує мене силою і рівняє для мене дорогу. Він робить мої ноги, як в лані, і ставить мене на висотах моїх. А далі він говорить: Бог навчає мої руки до бою і на плечі мої напинає мідного лука. Ти, тобто він звертається до Бога, дав мені щит спасіння. Мається на увазі, що свій захист. Щит спасіння Твого і правиця Твоя підтримувала мене, а милість Твоя зробила мене великим. Я вірю в те, що Бог мені допоможе, Він збереже мене, Він допоможе мені пройти цей важкий шлях і зробить так, щоб я вижив і побачив ще не один раз свою сім'ю і допоможе мені зберегти своїх хлопців. Коли ми з групою виходили, наприклад, і перед нами в 2 метрах прилітає і не взривається. Багато хто каже, що це чиста випадковість, що це пощастило. Я живу тільки тим, що Бог є і є вірний. Якщо ти робиш все від себе, то і Він якби тебе охороняє. Всі бойові дії, які ми пройшли на Донеччині, на Херсонщині, от саме мінометна батарея 505-го окремого батальйону морської піхоти, немає жодного 200-го під час бойових дій. Це реальне Боже чудо, якому не вірять, тому що вже під час того, як ми були ще на Донеччині, в інших підрозділів вже розрахунки були розбиті. Коли вибухає, коли по тобі стріляє танки, міномети, все, і це воно протягом години йде, і воно все ближче, воно потрапляє в сусідні окопи. І були хлопці, які підползали і казали: навчи нас молитися, навчи нас молитися, бо я бачу, що це допомагає. Ухожу, блядь. Ухожу. На мне 5 стволов. Ахилл, ты нормально? Ахилл! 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 Валим, валим! Валим! Ахилл, ты троечка, контузия, не слышит. В деяких моментах ні на що не надієшся, крім віри. Так як коли, допустимо, летить снаряд з міномета, да? Там, де навколо твоїх окопів, і ти тільки можеш надіятись на віру, що він до тебе не прилетить. Іменно саме тобі в окоп. Іноді військовослужбовці не йдуть на бойове завдання, перед цим не поспілкувавшись з капеланом.
Є такі люди у нас, які потребують спілкування з капеланом перед важливими завданнями, які загрожують їхньому життю. Вони не всі такі, але більшість. Ближче до передової, там все міняється кожної хвилини, кожної години. Тому там місць для молитви приспособлених, таких підготовлених практично нема. Ми молимося, де прийде, сповідаємося, як є можливість. І на молитві просто стоїмо біля машини, біля дороги. Немає різниці. Ми віримо, що сам Господь приходить до нас в тих умовах, в яких ми є, і в тих реаліях сьогодні, де ми знаходимося. Коли я приїжджаю на місце, я можу дуже швидко обставити його необхідними речами, повісити ікони з банерів, свічі, необхідні речі, що потрібно, і молимося. Спільно служимо богослуження. В мене є помічник, він колись був парафіяльним дяком, тому, знаєте, відчуття справді, що спів і молитва відбувається так, як в парафіяльному храмі. Я супроводжую його на різних зустрічах. Це зустрічі з особовим складом, також це зустрічі капеланів та його захист. Капеланам заборонено носити та використовувати зброю, тому має бути людина поряд, оскільки ми у зоні бойових дій знаходимося. Поряд завжди має бути людина, яка його захистить у такому разі. Військовослужбовці говорять самі, коли буває, що ми збиралися разом, що щось молилися, що вони після цього кажуть, що наче вдома побували. Відчуття родини, відчуття дому, відчуття десь такого того свята. Всі страхом Божим і з вірою приступіть. Чисто тіло і кров Господа Твоє спаса нашого Ісуса Христа. Причащайся, раб Божий, вас сильно відпущення гріхів і життя вічне. Амінь. І нас на землі сподоби. Свято над святами, торжество із торжеств. У цей день благословимо Христа навіки. Христос воскрес із мертвих. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Христос воскрес! Разом гарно, ну так. Христос воскрес! Воістину воскрес! Паски, сир, яйця, молоко, так, там міцна пожива, окроплення водою, який свячений, ім'я Отця, Сина і Святого. Та поневолених і за спасіння її Господу помолимо. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Я був здивований, приємно до нас приїхав капелан, і капелан жінка. Капелан з таким досвідом, вона з Америки приїхала, яка жила там, тому є про що говорити, навіть не тільки про релігійні теми. О, ви жінка-капелан, ви прийшли у військо, ви думаєте, що ви тут щось можете змінити, ви якось там посміхаєтесь, якась оптимістична. І вони сприймають мене як позитивний ресурс. А є, навпаки, критичне ставлення, де дійсно думають, хто ви, що ви, на що ви і так далі. І там уже треба трошки часу для того, щоб показати, що я потрібна, що віра потрібна, що мораль потрібна, що соціально-доброчинна діяльність потрібна, консультування з певних питань, релігійних навіть, потрібно і так далі. Ми не мали спеціальних храмів, і в нас було вирішено якраз в центрі містечка
зробити це місце і провести це таїнство вінчання цих двох пар. І всі четверо, вони є військовослужбовці, які мали виконувати свої обов'язки. Італія з рабою твоєю Крістіною, і з волі бо твої дається, що нам мужові згідно їх однодумності, звінчає їх одно тіло, дарує їм можливості там відпусток, це треба було би довше чекати, підбирати. Але було вирішено, що вони далі можуть служити, тільки їм от важливо для створення сім'ї – це таїнство вінчання. Це найкраща робота в світі, яка основана на тому, про що нам каже наш Господь. Він прийшов в світ не для того, щоб йому послужили, а для того, щоб послужити самому. І нас цього навчає. А, напевно, військовий капелан – це той, хто найбільше може послужити іншим в найтяжчі дні і найтемніші дні їхнього життя. Людина може, знаєте, десь там погречкуватися, ще щось. Вона повинна мати з ким про це обговорити, розумієте. Така енергія, тобто злоби якоїсь, воно все повинно контролюватися. Типу, всі емоції повинні бути контрольовані. Такого не може бути просто відкинути, відпустити, робіть, що хочете, там вбивайте, не вбивайте. Тобто нам потрібно ще повернутися колись додому, знаєте. Наш капелан часто розмовляє з нашими військовослужбовцями, і у них завжди є проблеми не тільки зі сторони військової служби, а й зі своєї сторони. Тобто щось може статися з сім'єю, щось може статися з хлопцями, якими вони були разом, а потім він помер внаслідок війни. Тому наш капелан розмовляє з усіма на різні теми. Він підтримує їх, йому можна висказатися не тільки на тему віри, то, що стосується Бога, а й поговорити про свої проблеми. Військовослужбовця на полігоні можна навчити стріляти, маскуватись, мінувати, розміновувати, робити розтяжки. Але все ж таки підтримувати його внутрішній стан може капелан в співпраці з нашими офіцерами психологічної підтримки. Намагаюсь знаходити потрібні слова, і я думаю, що тут немає готових рецептів для капеланів, які приходять до таких людей. Але вони повинні тебе бачити. І коли дійсно у людині визріває потреба щось сказати, отримати допомогу, вони обов'язково до тебе звернуться. Капелан – це людина, яка розуміє не лише, що робить боєць, а і розуміє, чому він це робить. Які в нього є особисті проблеми, які особисті питання, питання комунікації з дружиною, взаємодії з дітьми, ще якісь речі, з якими кожен чоловік, в силу того, що він чоловік, може не піти до свого командира. І от якраз через капелана ми часто отримуємо той фідбек від бійця і нарешті усвідомлюємо, а що з ним відбувається. Тут більше капеланська задача та помічника військового капелана для того, щоб разом з психологами людям допомогти морально, підтримати їх у цих складних умовах. Тому що люди багато переживають і морально, і фізично, вони дуже втомлені. Коли моя безпосередня робота йде з особовим складом, коли я з ними спілкуюся, наприклад, це дуже часто буває після бойових завдань, перед бойовими завданнями. При появі капелана, що це часто стається, люди більше розслабляються, більше можуть розказати, відкриваються. Простий солдат інколи не може достукатися до свого прямого командира, чи, наприклад, якесь питання залежить трошки від вищої ланки командування, і не завжди приходиться йому вирішити якусь проблему для нього. Неодноразово було те, що маючи цей доступ як до солдата, як до старшини, офіцера і до самого командира військової частини, скажімо так, я можу доносити оцю проблему військовослужбовця зразу туди, куди треба. Коли працюєш з військовими, то стараєшся перш за все бачити душу, що в душі. Тому що зовнішньо можуть бути посмішки або навпаки, що завгодно, там просто таке обличчя, яке нічого не виражає.
Тому я стараюсь просто, перш за все, дивитися в душу. А в душі я знаю, що кожен з нас, ми прагнемо любові, прийняття, розуміння і підтримки. Кожен місяць я, як мінімум 2 тижні, в районі виконання бойових завдань – Донецька, Харківська і Запорізька області. То я приїжджаю спеціально надовго, щоб, перш за все, постаратися всіх вислухати. Бо у когось там мати захворіла, у когось побратим або друг не виходить на зв'язок уже 5-6 днів. Тобто стараюся зрозуміти, що відбувається. Дуже багато жінок залишилися одні, тому що наші чоловіки знаходяться в тяжких умовах служби. Коли ми збираємося, ми завжди молимося. Молимося не тільки за нашу військову частину, ми молимося за всіх військовослужбовців, за всіх чоловіків, жінок, дітей. Всіх наших, хто там в районі, і командири, і всіх, хто виконує ці задачі. І на всіх напрямках, Боже, благословляй, захищай, спасай і оберігай. Молимось в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. На прикладі розкажу, у нас в підрозділі був хлопчик, строковик, а він сам з анексованого Маріуполя, там в нього батьки залишились. І стало питання, куди ж він поїде в відпустку. Тому Олександра допомогла йому через церкву, він поїхав в Київ, і Новий рік хлопчина зустрів в нормальній сімейній обстановці. Ось така сестринська, материнська увага до простого солдата. Пане капелан дуже добра людина. От були ми вночі на полігоні, пан капелан привіз нам 2 кавуна. Це дуже було приємно, дуже. Ніхто і не знав, що він приїде. Він спитав просто, до якої ми години, ми казали, що на всю ніч. І він о 9-й годині приїхав, сам порізав кавуна, і ми поїли. Звичайно, коли ти як священнослужитель і як військовий намагаєшся приділити особисту увагу і торкаєшся глибоких тем, які важливі даній конкретній особі, теми, про які вона з іншими людьми сильно і не поспілкується, можливо, тому що це не прийнято на такі речі спілкуватися з іншими побратимами. Але ця людина може поспілкуватися з капеланом. І вона може реалізувати те, що в неї є всередині. Питання, вона отримує відповідь, або поділити, просто щоб її вислухали. Вона виклала те, що її душу турбує, і відчула підтримку, розуміння і молитву священнослужителя. Це скидає певні тягарі, емоційні ці ноші внутрішні, які носить кожен військовослужбовець. Коли вони йдуть на завдання, і ти благословляєш їх. І це і у мене страх і трепет, тому що я знаю, куди вони йдуть, і знаю, що вони, які завдання перед ними стоять, як вони це будуть виконувати. І зрозуміло, більш веселіше, коли ти їх зустрічаєш, і в тебе радість, тому що повернулися всі, якщо всі. Я просто їх дуже сильно люблю, я переживаю за них, я молюся за них, і Господь дає мені слова. А деколи просто можемо посидіти 2 помовчати, 3 помовчати. І буває навіть таке, що після довгого мовчання вони говорять мені такі слова, коли до сліз навіть доводять: нічого, капелан, все буде добре. Православний капелан, він капелан і для мусульман, і для євреїв, і для інших християн. І навпаки, військовий імам, як це в нашому медичному підрозділі, в якому немає жодного мусульманина, він є капеланом для православних і греко-католиків, які знаходяться в цьому підрозділі. Це феномен українського капеланства. По-перше, капелан завжди каже, що неважливо, яка релігія, неважливо, які у вас віросповідання, все одно ви можете прийти, звернутися постійно про допомогу, і вона всіх підтримує. Неважливо, хто в що вірить або не вірить, або думає, я буду вірити чи я не буду вірити. Все одно капелан залишається капеланом абсолютно для всіх. Релігій дуже багато.
Ну, але моя особиста думка, вони зводяться все до одної якоїсь вищої сили, яка над нами. Можуть бути різні імена, але ж все одно Бог він один. Працюємо з різними домінаціями, і в нас, у капеланів, оці межі вони розмиті. Мусульманами спілкуємося, і якщо вони навіть приходять дні Рамадану, вони там просять, щоб їм надати таку можливість. Моє завдання – забезпечити ці їхні прохання. Були приклади, і є в мене, коли я звертаюся до військової служби капеланства, і вони присилають їм там чи мусульманина, чи іншого пастора, якого нема у нас в бригаді, але віруючі є, щоб вони з ними поспілкувалися. Аллаху Акбар. В основі, в принципі, віросповідання іслам знаходиться відповідь на те, як ставитись до інших людей, які сповідують інші релігії. Немає примусу в релігії, це один із принципів, які написані в Корані. І люди, які не бажають тобі зла, а навпаки живуть і роблять якусь спільну добру справу, у мусульмана повинно бути добре ставлення. Коли є спільність, то людина підтримує людину. Саме капеланська оця турбота і підтримка. І виходить, що вона може витирати певні навіть грані, певні розбіжності між релігійними поглядами. Для мене важливо не так, щоб людина поділяла мої особисті переконання або була частиною тої релігії або церкви, яку я представляю. Для мене важливо було, щоб я спілкувався з людиною, яка має свою думку, свою позицію, особою. Саме основне, щоб вона вміла пояснити і аргументувати свою життєву позицію. Це є надзвичайно важливо. Оцей момент діалогувати, мати думку і готовим бути її пояснити. Є заповідь «6 днів працюй, 7-й Богу віддай». В час війни ми можемо багато казати, що це зараз не на часі, але, власне, виконання заповідей для віруючої людини, а різний рівень віруючих у нас служить. Є люди, які кажуть, ну хоча б ми не можемо, тому що ми можемо йти на завдання, але ми знаємо, що ви літургію служите, що ви нас згадуєте, що в нашому підрозділі є хоча б частково, але ця заповідь виконується. Для мене молитва – це думки і розмова напряму з Всевишнім. Потім якось це може і проявлятись, коли він діє через людей. Якщо це що, мої думки, мої вчинки якісь, вони мені допомогли, якісь дали нормальний результат, скажімо так, то я це якось намагаюся і іншим показати, що мені допомогло, можливо, це і допоможе іншим. Так я розумію, що і капелан те ж саме робить. Коли, наприклад, ти втрачаєш свого побратима, він завжди розрадить. Можна сказати, для мене це є друг. Капелан – це друг, до якого ти можеш звернутися, з яким ти можеш поговорити на будь-яку тему, того, що ти не знаєш, що буде відбуватися, де ти себе маєш діти. І дуже багато думок є нав'язливих, особливо там, на передовій. І капелан – це є та особа, яка завжди підтримає, яка не тільки потішить, але буде з тобою протягом цього часу, протягом того часу, в якому ти є тут. Ця війна, вона довга, вона вже йде 2,5 роки. Скільки вона ще буде йти, це тільки один Всевишній знає. І, звичайно, впродовж цього часу
і цього шляху, який долає мусульмани на цій війні, наміри можуть змінюватися. Тобто завжди маєш собі нагадувати, чому ти тут, для чого ти тут. Це дуже важливо. Навіть в таких складних ситуаціях, як війна, не можна дозволити, що там пустити все так без різної психологічної підтримки, без духовної підтримки військовослужбовців, залишити зі своїми проблемами один на один, і хай буде як є. Просто ми під впливом часу і з цих всіх стресів ми просто є загроза, що ми станемо такі самі, як ворог, розумієте? І яка тоді цінність нашої війни, типу, яка цінність нам захищатися, якщо можна було просто, знаєте, з людей перетворимося просто, знаєте, в якісь ті самі звірі. Ні, звірі це погано, це було. Звірі так не роблять, є люди. Люди більше шкоди роблять. От звір, бачите? Він нічого не зробить поганого. Стільки йому треба, стільки візьме, а людина, вона жадна. Людина, вона хоче більше і більше. Молимося за нашу Україну, за наших воїнів і за нашу українську перемогу і справедливий мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зло іноді, воно настільки зле, що добру доводиться бути трошечки більш агресивним. Розумієте, отут дуже оця тонка лінія, де у зла у нього багато методів робити своє зло. Добро дуже обмежене. Є військові, які кажуть, все, я не людина, я машина війни, я там машина вбивства. І просто там вже все, я сталевий, я вже надлюдина. Ну, кіборги, ви пам'ятаєте таке слово, да? Є такий образ, звісно, це важливо, це так, на жаль, воно є. Але всередині має лишатися ота душа, ота мораль, ота сила людяності, оці цінності, розумієте, які мають бути збережені. Навіть у страшних умовах війни ми, українці, молимося один за одного, ми допомагаємо один одному. І навіть через молитву співчуваємо один одному, бо це є духовність. Тому я вважаю, що роль капелана – це не тільки розрада, підтримка, а найперше – це посилена молитва. Я не думаю, що Бог колись хотів, щоб люди без причини просто вбивали, гвалтували, крали, руйнували все на своєму шляху. Бог завжди хотів, щоб люди захищалися від таких. І в цьому випадку ми саме робимо те, що хотів Бог. Ми захищаємо свої землі, ми захищаємо своїх людей, і ми не робимо таких гріхів, як робить це наш противник. Війна – це таке явище, де людина може як проявити героїзм і такі ідеальні риси свої, так і проявитися, не спуститися донизу, тобто стати таким вбивцею, стати
гвалтівником або людина, яка втратила ціннісні орієнтири моральні, не робити зло, погане і так далі. У деяких людей, які морально незрілі або духовно незрілі, інколи виникає бажання помститися. Ми не можемо уподібнюватись до того зла, який прийшло на нашу землю. Ми не можемо мислити, як вони. Ми не можемо діяти, як вони. Ми не можемо говорити, як вони. Ми повинні бути їхньою протилежністю. Таким має бути наше життя. А протилежність – це є світло, а світло, добро – це є Бог. Бог закликає нас думати про любов, а не ненависть. Ненависть – це взагалі не християнське відчуття. Одна справа, коли знищується в бою, інша справа, коли ворог попадає в полон, здається в полон, чи поранений не може воювати. Тоді ця межа якраз є непереступною. Беручи в полон, завжди пам'ятаємо, що це свого роду такий обмінний фонд, який ми можемо обміняти і наших військових повернути додому, до рідних, до близьких, ті, які вже довгий час є в полоні. Задача капелана – донести, довести, що фактично оце прохання Христа молитися за ворогів – це прохання притримуватись правил міжнародного гуманітарного права. Фактично, це є така розтулмачена заповідь до відношення до ворогів. Ми повинні в цьому хаосі якось все нормалізувати, все підпорядкувати. Ворог – це в першу чергу та сторона, яка сіє цей хаос, яка не має за собою людяності, яка не має за собою ніякої моралі. І тому є правила справедливої війни. Ця війна однозначно справедлива для нас, бо ми не нападали і нікому не загрожували, і не виносили ані на словах, ані дією ніякі загрози будь-кому, хто є поза нашою державою і там, де ми можемо виносити. А на нас напали. І що нам робити? Хіба ми не повинні захистити ті умови, в яких нам добре живеться? Хіба ми не повинні захищати своїх дітей, своїх сусідів, які не можуть вийти воювати? Ми повинні, і ми це робимо. Десятки церков знищено, знаєте, на Донеччині, і це результат їхнього захисту. Одне говорить, а інше ми бачимо наслідки, наскільки Донеччина зруйнована від їхніх снарядів, від їхніх бомб. Тобто, що це говорить? Говорить, що це маніпуляція слів, це є брехня і ще раз брехня. І тоді нічого святого і цінного, і для них ніякої цінності Донеччини для них немає. І релігія в ту саму чергу, знаєте. І не знаю, кому вони там Богу моляться, але якось це, як на мене. В час війни бачимо ми, українці, навіть армії, військові, ми зважаємо на якісь певні цінності, святі речі, храми. А бачимо, для наших ворогів немає нічого святого.
Вони руйнують абсолютно все, знищують, палять. І в тому ми бачимо ось цей храм, який є понищений, поруйнований, і всі інші, багато тут по території Донбасу, храмів знищених. Зло має силу, але з нами є правда, і ми розуміємо, що в кінцевому результаті Божа сила є більша. Ми захищаємо тут свою свободу своєї релігії, свій дім, своїх рідних. Нам не потрібна ще якась мотивація. Тобто для нас це те, що ми в релігії називаємо оборонительний джихад. Це ми можемо про це сміло казати. Цього достатньо все. Тобто будь-який мусульманин, який хоча б трохи дотримується своєї релігії, він знає, що таке джихад, і він розуміє, яка за це, яка нагорода за це. Цього достатньо все. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Коли ти вийдеш на війну з ворогом своїм, і ти побачиш численні коні, вози, скажімо на нашу мову, численну техніку, і народ численніший за тебе, це чисто наш випадок так само, то нехай вийде священник і промовить. І Бог навіть говорить, що повинен сказати священник. Нехай не зм'якне серце ваше. Це він говорить до воїнів. Нехай не зм'якне серце ваше. Не страшіться, не лякайтеся, не бійтеся. Іншими словами, він говорить 4 синонімічні конструкції проти страху. Бо Господь Бог ваш вийде, щоб воювати за вас і спасати вас. Правильна налаштованість особового складу під час бойових завдань – це дуже багато чого вартує. Не можна виграти війну лише засобами, наприклад, війну будуть вигравати люди. Правильна налаштованість перед виконанням завдання дуже багато що вартує. Комбрига цікавить те, щоб хлопці були готові виконувати бойове завдання. І він прекрасно усвідомлює, що ті фактори, які впливають на їхню готовність, вони є як і зовнішні, так і внутрішні. І надзвичайно важливим фактором це є оцей морально-духовний стрижень військовослужбовця. Є такі люди, з якими мені, моїм заступникам, можливо, не завжди вдається вийти на той конкретний діалог і на ті хворі теми, які їх мучать. Для цього є капелан. Можливо, вони в нас бачать командирів і вони більш з цим зажаті. А коли є капелан, коли є інша людина якась, яка не з твого підрозділу, буває так іноді, що цій людині набагато легше щось висказати. Тому бувають, приходять такі люди, коли я капелана прошу поговорити з ними або провести якусь роботу. В підрозділі, де я був разом із хлопцями своїми, вони йшли на виконання певних бойових завдань. І так вийшло, що з тих близьких, які були зі мною, коли разом молилися, були на служінні, не було нікого, я пожартував, та візьміть хлопці мене зі собою на це завдання. Вони сказали, ні, не можна, це був мій жарт. А тому кажуть, то як, що нікого немає, то я, може, їду додому. Пожартував собі так. І тут мені сподобалася відповідь одного із побратимів, років, може, 24, юнак, молодий ще, але яке в нього глибоке розуміння, який сказав, отче, ми йдемо виконувати ризиковані поставлені нам завдання, і якщо вас тут не буде, то а хто буде в той час молитися за нас, щоб ми успішно виконали це завдання і повернулися назад. Двигаємося, бати! Не для кого не секрет, що армія – це місце, де нема багато місця для якихось там м'якості або жалості. Ми тут зібралися і робимо важку працю. І люди віддають своє життя, і тут настільки така атмосфера, що з одного боку ти готовий плакати, бо хтось загинув, і в цей же час ти радієш, що хтось інший залишився при цьому живий.
І ось постійно ось ці суміш цих почуттів, якщо людини немає стержня, якщо у нього немає чіткої мотивації, він зламається. Людина, яка мотивована, людина, яка, або, скажімо так, фундамент її мотивації є релігійний, їй набагато легше. Набагато легше переносити все на цій війні, всі, так сказати, ці тяготи. Це той стержень, який її тримає. Нельзя останавливаться, надо идти, братик. Надо идти. Падай! В загальному капелан найбільше дає що? Мотивацію, духовне пояснення. Всі ми від Бога, і коли ти говориш із хлопцями і чесно визнаєш, що це завдання дуже є важким, але воно є дуже важливим. Важливим для побратимів, важливим для цілої України. І коли ти наводиш ці приклади, мотивуєш, мотивований воїн, він у 2 рази сильніший. Він знає, чому і для чого. Коли священник приїжджає, отець Ігор в наш батальйон, мій батальйон, зробить свою церковну процесію, церковне богослужіння, солдат моїх в підрозділі дуже піднімається великий бойовий дух. Він їм все наставляє, все розказує, розжовує, все, що написано в Біблії, як, що треба нам йти вперед тільки, щоб вигнати тих всіх москалів з нашої землі. Капелан – це такий, як присутність Бога серед військових. Видима ця присутність. Напевне, десь сама вже присутність надихає, а відповідно так же само і молитвою, і порадами, і якимсь словом підбадьорення, словами підтримки, словами розради, надихаючими всякими словами, що завжди пам'ятали, що Господь з ними, Господь підтримує, Господь допомагає і Господь захищає. Слава Ісусу Христу! Прочитаємо молитви. Хай Господь в своїй милості береже нас, опікується нами і дає сили наснаги задля перемоги. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш. Скарби добра і ще подателю, приди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тільки на Тебе, мій Боже, залишив я вдома тих, кого люблю і для кого живу. Будучи далеко від них, молю Тебе, милосердний Отче, будь для них найкращим батьком і покровителем. Помагай їм у житті, силою своєю скріпляй у боротьбі, благослови їх входи і виходи вдень і вночі. Охорони їх душу і тіло, бо на Тебе уповаю, і Тобі славу, подяку і поклоніння віддаю, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, і Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Нехай Господь у своїй милості береже всіх нас. Це одне, напевно, з найважчих запитань. Як це є ховати своїх побратимів, ховати друзів, бути присутнім на їхніх похованнях. Це для мене особисто важкі відчуття і для кожного, мабуть, з військовослужбовця переживати ці події. Важко підібрати слова, але коли ми десь вже після тих офіційних моментів збираємося, щоб його пом'янути, я завжди кажу одну таку просту річ. Якщо Господь Бог в цих обставинах дарував нам життя, значить, Він має ще на нас якісь плани. Значить, ми ще не заслужили на те, щоб стати перед Ним на свій остаточний суд. Значить, ми ще маємо щось зробити. Значить, ми маємо продовжити ту справу, яку вже не може продовжити нас побратим. Ми маємо тепер виконувати свій обов'язок і за себе, і за нього. Це є дуже велика відповідальність, те, що Господь Бог дає нам цей дар життя. Ми не маємо права його змарнувати. Коли відбувається вшанування пам'яті загиблого побратима, дуже важко мені особисто втримати сльози. Я не хотів би в цей момент плакати, але це дуже важко. Втримати сльози, тому що особливо, коли ти знаєш близько цю людину, спілкувався з цією людиною, знаєш про його сімейну ситуацію, важко. Ці військовослужбовці, вони навіки залишилися нашими військовослужбовцями. Відповідно, їхні родини, вони залишились нашими родинами. І в силу спроможності, наскільки ми можемо, настільки і допомагаємо, укормляємо, тобто проводимо різні акції. Ще один є такий зустріч з родинами загиблих, коли ми майже кожного місяця виїжджаємо і в певній області збираємо тих рідних, там, батьків, дружину, дітей, тих, які загинули в нашій бригаді. І в нас є така відзнака, хрест, він називається «Навіки в строю». І ми ще більше стаємо ближчими до родин. Бо ми кажемо, він загинув як ваш чоловік чи син, як батько, а в нас він як побратим. Тому ця родинність нехай залишається завжди між нами. Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Боже, володарю життя і смерті, Ти від дитинства дотепер охороняв мене і зберігав від усякого зла. Твоя мудрість і доброта відлічили час мого життя. Ти моя надія і допомога. В Твої руки віддаю життя своє. Молю Тебе, дай мені сили в боротьбі, мужності і чесності, як належить доброму воїну. Дай нашим командирам мудрість військову, вінчай їхні наміри великим успіхом. Дай моїм товаришам відвагу і хоробрість, а всьому нашому війську славну перемогу. Під Твоєю охороною, всемогутній Боже, нічого не боюся і уповаю на волю Твою, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Наскільки це воля Божа, що з нами стається те, що з нами стається. Може бути Боже попущення, може бути великий замисел про нас Бога щодо нашого майбутнього. І ми повинні десь через це пройти, як інші народи. Це, напевне, таке горниле очищення. Як псалмоспівець Давид нам каже, ту долину смерті перейти і десь, напевне, якраз кристалізуватися як нація, як суспільство, як ті, хто хоче будувати майбутнє. В певному сенсі це те, про що капелани не люблять говорити, готувати військових до вічності. Тобто, якщо хтось з них ніколи не думав, чи є життя після смерті, то іноді косвіно, там навіть свято Воскресіння Христового, інші деякі речі, ми використовуємо іноді для того, щоб сказати, що зараз ми в Божих руках тут, на землі, виконуємо свою місію, а далі в вічності є теж вибір бути з Господом. Богу єдиному, Христу Спасителю, славу несем, славу. По-різному буває, і приходять вони з запитаннями, а що буде? Я не ходив до церкви, але зараз мені страшно, я можу загинути, що робити? Тоді, як капелан, як священник, я там раджу певні, скажімо, пройти сповідь, причастя, заспокоїти його душу. І коли він заспокоюється, він вже і не так боїться самої смерті. І він більш сміливіший вже. Розуміє, що смерть – це перехід. Коли до нас приїжджав капелан на бойову зону дій, він нам зробив 5 подаруночків, завдяки яким нам стало легше навіть на душі. Ось один із цих подаруночків, який я сюди наділа – жетон. Тут пишеться молитва, і перед тим, як виїжджати на зону бойових дій, я постійно зачитую те, що тут пише, про себе вслух читаю, і от стає якось проще. Ти, коли їдеш, от ти себе не накручуєш. От ці нав'язливі думки за те, що зараз прилетить FPV-дрон, або десь кап збоку прилетить. Цих нав'язливих думок немає. Така от Божа допомога є, прямо біля серця. Апостол Павло говорить, що Божий слуга не дарма носить меч, візьмемо автомат. Він є месник у гніві тому, хто чинить лихе. Ми всі чули про таких месників, можливо, як Тор, залізна людина. Але справжні месники, реальні месники, які мстять ворогу за їхнє зло і захищають нашу країну, це наші воїни. І вони месники не просто, а месники у гніві. Тому що це зло, яке потребує справедливої відплати, щоб це зло не поширювалося. Дорогий Господи Ісусе! Дорогий Господи Ісусе! Дякую Тобі! Дякую Тобі! За цей день! За цей день! За побратимів зліва і справа! За побратимів зліва і справа! За мою сім'ю! За мою сім'ю! І мою країну! І мою країну! Яку я можу захищати! Яку я можу захищати! Я вірую! Я вірую! В Тебе як свого Спасителя! В Тебе як свого Спасителя! І Господа! І Господа! Я прошу пробачення! Я прошу пробачення! За всі свої гріхи! За всі свої гріхи! Прошу Тебе! Прошу Тебе! Помилуй мене! Помилуй мене! Почуй мою молитву! Почуй мою молитву! Даруй мені! Даруй мені! Силу! Віру! Розум! Сміливість! Виконати моє призначення! Виконати моє призначення! Воїна морської піхоти України! Воїна морської піхоти України! Нехай моє життя! Буде дорогоцінним в Твоїх очах! Буде дорогоцінним в Твоїх очах! Молюся всім серцем! Побажаю, перехрестіться! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ви знаєте, що Бог є Отець, Син і Дух Святий, щоб особа Духа Божого торкнулася кожного з нас, нашого тіла і нашої душі, щоб Дух Святий, той, кого ми зараз просили, щоб жив всередині нас, дав нам це не тільки душевно, духовно, але й фізично, щоб Його охорона була з нами на всіх наших шляхах, щоб ангели Божі під Його керівництвом захищали нас. І тільки з силою Його ми змогли би виконати ті бойові завдання, які стоять перед нами. Помазує вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас. Помазує вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас. Помазує вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Там гніздо я бачу. Дуже бачу. Давай! По тебе? Ні. Снайпер там? Снайпер там, все нормально, я з ним контакт маю. Как тебя зовут? Андрій. И меня. Плюс. Зліва будинок! А ну, давайте, прикривайте мене, бігом! З початком війни в Україні я вперше зіткнувся в 16-му році, коли прийшов добровольцем, і з військовими капеланами. Тому це дійсно людина, яка просто необхідна зараз. Становлення капеланства Збройних сил України відбулося під час вторгнення в 2014 році. Тоді парафіальні священники і мами, які опікувалися своїми вірними, були вчителями в своїх громадах, деякі рабини, яких я знаю особисто, почали відвідувати наших поранених. Вони доставляли нашим підрозділам і продукти харчування, якісь медикаменти, все, що було необхідно і дійсно в чому потребували наші підрозділи, які знаходились на лінії вогню. Ми починали як волонтери в 15-му році. У 17-му році вже була створена служба військового капеланства як працівники, цивільні працівники. Але вона вже працювала. Я знаю, я був на посаді цивільного працівника, як священник, але були певні виклики зі сторони армії, що коли виїжджаєш в зону бойових дій, були певні нестиковки. Тому, знову ж таки, ми все-таки йшли до цієї військової моделі. Я думаю, що саме капеланство росте, розвивається. Я думаю, що йому ще багато розвиватись, багато рости, тому що
Ми все-таки досить молода структура в Збройних силах України. У нас хоч є і досвід, і столітній, і більше, і капеланство в УНР, і в Галицькій армії, і в козацькій доби, але ці, скажімо так, переривчість цієї історії, неспадковість, непослідовність змусили нас починати все спочатку. Коли була створена служба військового капеланства, відбулося таке згуртування. По-перше, ми побачили один одного, тому що, працюючи на різних напрямках фронту 14, 15, 16 рік, ми іноді не знали один одного. Ми так зустрічались, але це знайомство було більше таке конфесійне. Але служба військового капеланства нас всіх об'єднала. Специфіка українського капелана – те, що дійсно ми капелани для всіх. Дійсно, бути поруч означає бути собою, бути щирою, справжньою і любити, підтримувати, і дійсно бути поруч фізично, буквально, бути як ресурс. Знову ж таки, незалежно, віруючи чи не віруючи. Як Бог. Ми його не бачимо, але він поруч. Так і ми. Пані Олександра, знаєте, вона дуже сильно підтримує жінок, чоловіків. Вона збирає нас, жінок, військовослужбовців. Ми спілкуємось як дівчата. Тобто в нас є якась тема, ми говоримо про Біблію, про жінок в Біблії. Бути поруч для мене означає, що бути постійно із своєю бригадою, своїми бійцями, з командирами, бути в тому місці, де ти найбільше потрібен. Бути тою підтримкою, опорою, розрадою і допомогою. Для всіх військовослужбовців, починаючи від командира і закінчуючи простим, звичайним рядовим солдатом. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala as-salah, hayya ala al-falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Я прошу сили і підтримки у Всевишнього Аллаха постійно, в кожному дуа, після кожної молитви, бо це важкий тягар. Якщо абстрагуватися, то ти будеш, якби, умовно кажучи, лицеміром. Як ти можеш казати гарні слова, там знаходити, там, навчитися це робити. Але якщо ти не будеш переживати, то не буде щирості від цього всього. Це буде така якась, або як у робота, да, така робота, або дійсно як лицеміра. Тому ти переживаєш, да, безумовно, переживаєш в певній мірі, чи глибше, чи менш глибше, і багато чого залишається, і ти можеш через певні часи, воно приходить до тебе і настигає. Основне твердо вірити, що те, що ти робиш, це є потрібно. А щодо якостей, які має володіти капелан, він має бути справжній і щирий. Воїни дуже швидко відчувають, коли особа з ними не до кінця відверта. Вони пошанують тебе, але вони не пустять тебе в свою сім'ю. А для того, щоб стати одним із них, потрібно зріктися дуже багато речей. У мене є 3 дітей, які хочуть батька біля себе. Є дружина, яка також хотіла б, щоб вдома був чоловік. Але я розумію, що тут є побратими, військові, ті, які також потребують духовної тої опіки, підтримки. Тому треба вибирати між одним і іншим, чимось треба жертвувати. Тому я розумію, що є війна, і є хлопці тут, які захищають нашу землю. І я є зараз тут з ними для того, щоб підтримувати їх. Коли Бог тобі дає поклик, Він тебе і споряджає до виконання цього поклику. Тому те, що в мене всередині є, що мені заклав Бог, це все слава Йому, це Його дар, ту силу, яку Він захотів подарувати мені, і духовну Божу силу, яка йде від молитви, від читання Слова Божого, від молитви інших людей, які моляться за мене. І Його дари, які Він мені дав, я хочу їх реалізовувати.